перенесу к Станиславу Бадрину, руководителю проекта, Михаилу Жаварову, заместителю руководителя проекта. Ждем еще одного нашего спикера, Антона Тарасенко, да. Мы сотрудничаем активно. Очень интересный проект. Расскажите побольше о себе, как на вас реагируют, как вас воспринимают. И особенно интересно, конечно, как на вас реагируют СМИ. Дуже дякуємо за запрошення. В першу чергу дякуємо вашому закладу, що ви надаєте можливість людям доносити свою думку, доносити свої проекти. Якщо б не журналісти, якщо б не засоби масової інформації, нам би не вдалося реалізувати цей проект. Ми почали свою роботу більше ніж півроку тому. Це проект «Відкритий суд», який є унікальним для всього світу зараз. Уявіть собі, що зараз в Україні щось робиться те, що може бути унікальним для всього світу. І це проект «Відкритий суд», оскільки в нас в Україні на законодавчому рівні дозволили проводити відеофіксацію судових засідань без дозволу судді. І починаючи з квітня місяця, ми почали активну роботу з відеофіксації в місті Києві. В місті Києві було зафіксовано більше ніж 500 судових справ на відеозасоби, на мобільні телефони, на планшети, на пристрої, які дозволяють проводити відеофіксацію. В результаті, якщо спочатку, на початку нашої роботи, судді сприймали цей проєкт як негативний, оскільки вони сприймали це як втручання в їхній особистий простір. Коли ми донесли філософію і до судового корпусу, і до прокуратури, і до адвокатури, що ми не займаємося полюванням на того чи іншого суддю, ми не займаємося замовними справами, ми не висвітлюємо по кілька хвилин судової справи, ми висвітлюємо від А до Я весь процес, об'єктивно, тобто правду. І наша мета є не полювати на суддів, наша мета є створити стандарт правосуддя. Стандарт правосуддя – це законна і професійна робота судді, законна професійна робота прокурора, адвоката, сторін. Тому наш інструмент полягає в тому, щоб вчинити відеофіксацію судових процесів і побачити, чи відповідає кваліфікаційному рівню суддя, прокурор і адвокат, і застосувати надалі негативні наслідки. Кожен суддя або прокурор має розуміти, що в момент, коли він приймає рішення засудити людину на 10 років, що це має бути ризик, що це має бути відповідально для людини, ми ведемо до того, що суддя і прокурор, і сторони в процесі, вчиняючи ту чи іншу дію, мають переживати, мають вагатися, мають приймати для себе кожен раз відповідальне як для людини рішення. До прикладу, чи піти на хабар, чи це може стати причиною для подальших негативних наслідків для цієї людини. Прокурор, який мовчки підтримує обвинувачення і людина йде за грати, сідає на 10 років, він має розуміти, що людина, вигравши справу надалі в Європейському суді проти України, вона має повернутися, що це є історія цієї людини. Ми фактично створюємо репутаційне досьє судді, прокурора, адвоката. Це ми робимо для людей історію. Ми забули в Україні, що таке репутація. Я наведу тільки ще приклад, тому що ми прийшли із господарського суду Харківської області, де сьогодні було от на Харківщині, можна сказати, урочисто стартував сьогодні проєкт «Відкритий суд», наступний після наступних регіонів. І господарський суд Харківської області уклав угоду із проєктом «Відкритий суд» про відкритість, про забезпечення те, чого, що є в законі. Тому що багато суддів все ж таки двояко ставляться до цієї норми права. Однак сьогодні є угода як гарантія для людей, які прийдуть в суд, що це сприймається всім колективом. І господарський суд має працювати по цих правилах. Сьогодні, як я би хотів сказати, ми відкриваємо цю практику на Харківщині. До цього ми це зробили в Дніпропетровську, Дніпропетровський регіон, Одеський регіон, Закарпаття, Львів. А перед цим попрацювали півроку в Києві. І мета саме є створення стандарту правосуддя. Коли сьогодні говорять, що необхідно 9 тисяч звільнити людей і завтра набрати нових, і все стане зразу добре. Ми в це не віримо. Тому що немає в Україні 9 тисяч святих людей якихось, які мають оцей приклад, спуститися просто з неба, спуститися, стати суддями, одягти мантії, або прокурорами, або адвокатами доброчесними, і сказати, да, в нас є там порядка 100 тисяч ідеальних людей. Їх немає. Якщо вони прийдуть працювати в цю ж саму систему,
наслідок, на наш погляд, буде руйнівний. Тому що люди за два роки існуючих можливостей, вони зневірилися. І в цьому є найбільш велика травма для людей. Вони втрачають надію після Революції Гідності. Люди помирають за ідею, а надалі з'являються на горизонті певному політики, і вони граються цією тематикою, це як ріжуть по-живому, тому що вони не хочуть вирішувати проблему. Президент, з одного боку, не буде вирішувати проблему незалежного суду. Бо я не бачив ще такого, і скажіть, чи є така влада якась, яка би відмовилася від адміністративного ресурсу. І це чітко зараз простежується на прикладі справи Чернушенка по апеляційному суду міста Києва, де суддя прямо заявляє, що мене викликали в кабінет такий-то і такий-то, я був там-то і там-то. Чи розслідується ця справа? Це ж адмінресурс. Не розслідується ця справа. Парламент, з іншого боку, теж не буде віддавати суддям самостійність, незалежність, щоб сформувалася, щоб не буде давати авторитету. У суду не залишилося сьогодні вибору, як бути з людьми. В них менше 10% довіри сьогодні. Як відновити довіру? Чи підходить метод смітникової люстрації? Кидати, це підриває основи права. Чи підходить метод того, що буде 30-40 людей у балаклавах? Погодьтеся, на місце судді поставимо себе, це впливає на рішення. І це є тиск, реальний тиск. Тому відеокамера, яка дійсно віддає, яка дає звіт тому, чи то є законно, чи незаконно. Чи знає про це суддя, чи не знає. Чи прокурор, який приходить, наприклад, на Харківщині, приходить раз за разом, або ж не готовий до справи, або ж умисно говорить, я підтримую обвинувачення, його потрібно засудити, але при цьому не може серед тої великої папки показати докази того, що людина винна. І ми вважаємо, що якщо є такий механізм, це стає частиною історії людини. Я вже не кажу тільки про те, що це просто репутаційний ризик, це має стати підставою для відповідальності людей. Якщо ми погано виконуємо свою роботу, ми не професіонали, ми маємо отримувати в трудовій книжці запис, не відповідає займаній посаді. Чому ми не робимо це із суддями, прокурорами і навіть адвокатами? Це був певний оазис із 91-го року. І сьогодні є наступний результат. Ми їздимо по Україні і працюємо по регіонах, тому що вже на сьогодні є угода між Верховним судом України і проєктом «Відкритий суд». Ми дійшли до того, наша постійна системна робота, 6 місяців, щоб переконати саме суддів Верховний суд України в тому, що це в них єдиний варіант. В них не залишилося жодної опори більше на кого опиратися у боротьбі за свою професію. Єдиний, хто може допомогти їм і на кого їм потрібно спиратися, це народ України, суддям. Хто цього не розуміє, завтра опиниться поза зоною гри. Я вас запевняю, в якому б ми регіоні не були, з великим ентузіазмом саме голови судів виступають ініціаторами відкритості зараз. Бо вони вже це розуміють. Тому що по інший бік барикад їх чекають люди вже дуже агресивно налаштовані, які розчарувалися в правосудді, які бачать щоденне життя. З іншого боку, має бути пошук правди. Якщо будь-який суддя не відповідає, мають все ж таки не займатися прикриванням цих людей, а має наступати відповідальність, очищення корпусу дійсно по цьому критерію. Ми також провели зустріч із Генеральною прокуратурою і донесли головні тези, що потрібно, що і це розуміють в Генеральній прокуратурі, що є кваліфікація людини. Якщо не відповідає людина займаній посаді, вона має піти. Має піти суддя, має піти прокурор, має піти адвокат. І зараз ми створюємо цілу репутаційну базу, таку відеодосьє роботи всіх суддів, всіх прокурорів і адвокатів по регіонах. Для того, щоб в самій головній серцевині, на чому тримається країна, місце, де є правда, де можеш знайти правду, проблеми з поліцією, проблеми з прокуратурою, з митницею, податковою, іншими органами. Це місце, де людина має знайти правду. Це суд. Це головна реформа. Не 60 реформ, як сказав президент одночасно, а одна, з якої реформи потрібно починати. І корупцію не зміниш елементарним звільненням однієї людини, чи заграти одна людина піде. Система. Ми створюємо стандарт правосуддя і неухильну відповідальність
невідворотну відповідальність людини за відхід від цих стандартів. Бо сьогодні, подивіться, сьогодні нема стандарту. Сьогодні є норми права, які застосовуються в один бік, в інший бік. І громадськість 46 мільйонів людей, якщо подивитися стрічку новин за цілий день, вона вже не може розібратися, де є правда. Ми хочемо зберігати це все, давати можливість 46 мільйонам людей це бачити, а надалі група людей, відомих юристів, фахівців з усієї України, які мають виняткову репутацію, якщо є по певному судді, а не так і багато це, якщо розібратися, до 9 тисяч людей по всій Україні, якщо є підозри з регіонів, що суддя не вміє або не хоче відповідно до закону діяти, це відео потрапляє на аналіз людей з визначеною репутацією, які набували цю репутацію десятки років, юристи, практики науковці. І якщо є матеріал по судді, цей матеріал, відома людина, адвокат, правник, який дорожить свою репутацію, пише під цим матеріалом, суддя порушив таку норму процесуального права, таку норму права. Під цим іде підпис, під цим іде печатка, і ми просимо, що такий суддя, це має бути підтримка громадянського суспільства і в Харківщині, що якщо є ці висновки по судді, є відеоматеріал, суддя має відійти від роботи, прокурор має відійти від роботи, ми маємо досягти цих результатів. Бо якщо не досягнемо результату, якщо не буде підтримки громадськості, марно буде ця вся робота. Отже, сьогодні з величезним задоволенням ми стартуємо проєкт «Відкритий суд» в Харківському регіоні. За ці два дні ми вже провели лекції у юридичній академії, у академії МЕС. Внутрішніх справ. В нас зараз наразі наступний захід – це Каразіна. Ми працюємо з тими людьми, з молодими юристами, які стануть, які ще не мали практики дачі хабарів. Ці нам цікаві молоді люди. Нам важко досить вимагати, щоб люди змінили свою думку, в яких вже є історія таких відносин, які вже знають прокурорів, суддів, породичалися з ними. Нам важко від них вимагати. Бо вчора він з ним провів добрий вечір за келихом пива, а сьогодні ми будемо його просити, знаєш, моніторте суд, будьте ласкаві. Це дуже важко вимагати. Тому ми просимо другий, третій, четвертий курс і молодих правників. Просто вибирайте для себе шлях. Варіант дуже простий. Продовжувати жити в такій країні, в якій живемо, або не погоджуватися з цим. Ми до тих належимо, хто з цим не погоджується. І ми не політики, ми юристи. Ми теж дорожимо свою репутацію. Я би хотів передати кілька слів і пану Богдану, Михайлу Залапину. Він Богданович, тому я... Доброго дня. Також хочу подякувати за те, що маємо можливість виступити перед вами. Що хотів доповнити Станіславу і продовжити його тему, що головний меседж, головна мета проєкту – це не дискримінація суддів, не те, щоб викривати їхню діяльність. Головна мета – це відновлення довіри до суду. Тобто це, щоб всі сторони процесу, чи то суддя, чи прокурор, чи адвокат, сторона захисту, дотрималися єдиних стандартів, дотрималися тих правил гри, які мають бути одні для всіх. Окрім цього, в нас в зв'язку із тим, що була така ціль дойти не тільки, не бути тільки присутнім в Києві, а дойти в регіони. Ми прийняли рішення і проєктом «Відкритий суд» було оголошено про початок всеукраїнського конкурсу «Репортер відкритого суду», який стартував 12 жовтня, практично не цілий місяць назад. Він триває до 7 грудня. Що собою являє даний конкурс? Даний конкурс – основні вимоги, основне мета, ціль – моніторинг судових гілок в регіонах. Тобто моніторинг судів в регіонах всієї України. Зайти в побільше суддів, зайти навіть в ці самі віддалені, чи то гірські регіони Західної України, чи то Східної Харківщини, зайти в кожний суд. Будучи студентом, звичайно, не обов'язково бути юристом, щоб бути учасником конкурсу. Тобто будь-який громадянин України, ми акцент робимо на студентство, тому що, як Станіслав сказав, студентство воно у нас є більш чистим, не заангажованим. І бажає, стремиться до
до набуття знань, до набуття не тільки теорії, а й практики. А це унікальний для них шанс отримати не тільки теоретичну в вузі базу знань, а ще й побачити, як дійсно воно на практиці. З чим вони в подальшому, наприклад, якщо юрист, він зіткнеться у роботі. Тому, якщо студенти, ми також їх заохочуємо, крім цього, гарантованими призами. Якщо студент відзніме 60 процесів, він, як мінімум, у нас гарантований приз, він отримає планшет. Починаючи навіть від 5 засідань, де 5 засідань, це йому на 2 години часу у суді, можна так сказати, образно, а то можна і швидше відзняти. Він отримає мінімальний приз від нас, це флешку. Тобто ми підключаємо свідому молодь і цим же самим для всіх ставимо одну єдину для нас мету – моніторинг і показати, висвітити і всю роботу судової системи і судових процесів, тобто не тільки суддів, а всіх учасників. Відобразити те, що ми всі є рівні перед законом. Ніхто не має ніякого пріоритету, переваги. І всі мають бути на стороні захисту прав людей. Тут важлива інформація прозвучала, яка стосувалася саме конкурсу. Він стосується також і журналістської роботи, тому що є категорія судовий журналіст, власне, репортер, висвітлення справ. І саме тому ми заохочуємо громадян з будь-якою освітою, і в тому числі дуже уважно ставимося до журналістів. І одна умова – спробуйте зафільмувати на відео судовий процес. Спробуйте хоча б одне відео. І для молодих людей це можливість стажування у найкращих юридичних фірмах. Для звичайних громадян це те, що про це дізнається вся країна. Оскільки і раніше було дозволено вільним слухачам бути присутніми під час судового засідання. Але зараз маленька камера робить можливість, щоб це бачили мільйони. Кожен процес важливий. Для бабусі, яка заробляє, якщо я не помилюсь, 949 гривень, там пенсія, для неї важливий буде процес за 500 гривень якийсь. Дуже важливий. Важливіший, ніж справа Тимошенко. Так. Правильно, чи я зрозуміла, що потрібно мати посвідчення журналістів, щоб зараз працювати? Так, взагалі в пріоритеті навіть звичайний громадянин. В пріоритеті навіть перед журналістом, тому що головна теза, не теза, а норма взагалі закону, вона говорить про те, що на портативну техніку без дозволу суду. Це означає мобільний телефон, айфон, планшет і тому подібне. Головне, звісно, дотримуватися елементарних норм, які є нескладні в процесі. Звісно, не потрібно зривати ці процеси. Тому для нас дуже важливою і важливою складовою є репутація. І зараз ми стикаємося з тим, що в регіонах люди користуються як проєктом «Відкритий суд» для того, щоб чинити тиск певний. Ми не чинимо тиск. Наше завдання – це передати правду із зала судового засідання через один канал – відеокамера. Надалі цим вже займаємося ми, поширюємо цю інформацію, про це дізнаються багато-багато людей, формується певна думка, і вона підсилюється експертною думкою, оскільки саме фахівці можуть незаангажовано розібратися, які, до речі, не є учасниками справи, а фахівці з усієї України, і сказати, що це є порушник закону, тут є підстава для звільнення, тут є підстава для дисциплінарної іншої відповідальності. Є пару питань. Дмитрій Овсянкін, журнал «Аналітик Юрі». Ну, я був на вашій встрічі в обласному суді. От ті, та настороженість, да, яку ви сказали, ряд судді. Да. Наскільки, на ваш взгляд, це може помішати реалізації проєкту? Ведь, собственно, суддя в залі засідання хазяїв має право сказати «не хочу» для фіксації. Да, я очень благодарен вам за... Може такое возникнуть, и что с этим... Ну, на самом деле, в Харькове мы встретились как бы с тем, что люди знакомятся с инициативой. И даже у судей возникает просто ряд вопросов, а не будет ли это еще одним инструментом каких-либо политиков, того же, там, к примеру, Соболева или Татьяны Черновол, которые много обещают, но потом 2 года проходят, а результата ноль. Поэтому наша задача была цих людей у нашу віру навернути, чи як би це, але насправді просто показати суть, що ми не займаємося, ну, наша специфіка не їх переслідувати. Зараз це їхня реакція до вашого запитання. Я думаю, вона є природня. Тому що все ж таки тут, ну, на Харківщині є різні думки з цього приводу.
На Львові, на Львівщині не виникало запитання, в Одесі, Дніпропетровську теж не виникало. Тут приїхали багато людей насторожених, самих суддів. Але в тому разі, якщо от ви задали питання, якщо суддя проти, вибачте, ми не укладаємо угоду, яка би порушувала закон. Закон не надає дозволу судді бути проти. Закон навпаки говорить про те, що без дозволу судді. І ми не займаємося підкилимними іграми. Якщо я підписую угоду із головою Верховного суду, і він говорить про цей принцип як таблетку, от їм це потрібно, суддям це потрібно. А якщо тут будуть виникати проблеми на Харківщині, і судді почнуть забороняти, до них буде єдине правило, як для всіх. Відповідно до закону. Не буде в нас іншої філософії. І ще, якщо можна, очертіть, по якому принципу предполагається відбирати діла для освящення? Буде ли якась руководящий принцип? І як можна буде отримати доступ к отснятым материалам? Он будет свободен для всех, ограничен. Ну, скажем, я как журналист знаю, что ваши представители фиксируют процессы. Могу ли я получить доступ к этим видеоматериалам? Да, дуже, дуже у вас влучні питання. Справа в тому, що, бачите, знайомимося із вами сьогодні. Але якщо ви напишете у системі Google просто відкритий суд, ви побачите наш навіть старий сайт, де це є все у вільному доступі. От специфіка, я би так сказав, фішка в тому, що з корупцією потрібно боротися просто відкритістю. От прозорістю, коли всі знають все. І тому ви на старому сайті, написав відкритий суд, ви вже побачите ці всі відеозаписи. І від цього ми не будемо відходити. Як справи відбираються? Це теж відпрацьовано за ці півроку. До нас можна звернутися, направивши нам заявку, і описати, яким чином ваша справа має значення, що вона вирішує не тільки індивідуальну якусь проблему, що вона значима для суспільства. Це наша можливість фізично сьогодні, там, де ми можемо, ми присутні. Але ми тут і в регіонах їздимо для того, щоб тут народжувалися ті люди, які будуть займатися цією справою тут. Не для нас, для себе, для того, щоб змінити свій регіон. Я вибачаюся, я добавлю, да. Крім того, що ми є на колишньому сайті, нас можна віднайти на каналі YouTube, де повністю загружено наше відео, і плюс соціальні мережі, в тому числі Facebook, репортер відкритого суду, і сайт репортер відкритого суду, де ми оновляємо і новини повністю о нашій останній. З нами зв'язок є без проблем. Контакти вказані. Репортер відкритого суду. Ще запишіть таке ключове, тому що зараз конкурс і там всі. І ще один вопрос. Да. Ви говорите, ви привлекаєте на достатньо длительне судове. Возможно ли разове сотрудничество з вашим проєктом? Яке ви маєте на увазі? Я, як професіонал в своїй області, я не предполагаю регулярно ходить и записывать судебные процессы. Но какой-то из процессов вызвал мой интерес. Я пришел, я его зафиксировал для своей работы. У меня фиксация есть. Ваших людей там не было. Да. Могу ли я вам предлагать такую фиксацию, не будучи заранее... Вот мы это и пропагандируем. Самими хорошими вот такими качествами. То есть мы пропагандируем, чтобы адвокаты, сами адвокаты, которые приходят в процесс, или стороны, люди со всей Украины. Мы делаем как бы YouTube, судебный такой YouTube, где люди сами заливают это видео. То есть у них даже остается авторское право после этого. Вот мы хотим, чтобы это было общедоступно. Вот в этом ценность. Тем паче по репортажу. Добре, це дуже просте питання. Дуже просте чому? Тому що ця ініціатива народилася на базі моєї юридичної фірми. Я не можу назвати, тому що це реклама, нема сенсу. Але в місті Києві досить відома фірма. Ми займаємося державними справами, великими. І весь мій персонал був залучений і 6 місяців працює і далі продовжує. 50% ми заробляємо гроші як юристи, але 50% ми є громадяни. І це прийнята філософія. Я вам просто доведу, щоб ви в цьому не сумнівалися, що тут зараз країна така. Остання наша справа, до речі, 11 числа буде апеляційний розгляд. Ми виграли справу проти уряду України. Уявіть собі, рішення суду – зобов'язати уряд змінити розмір прожиткового мінімуму в Україні. Це наша справа.
Перед цим наша справа була – це заборонити «Беркут» в Україні. Взявши за руку Анатолія Гриценко, взявши за руку Руслану Лижечко, ми ініціювали як юристи спір під час Революції Гідності і виграли справу, про яку казали, це неможливо. Але ми заборонили «Беркут» в Україні. Ви можете по цих тегах відшукати. Це результати, як юристи можуть працювати ще в Україні, не за гроші. А от це наша робота. Я доведу вам далі. Доведу. По Революції Гідності ми зібрали найбільшу кількість даних по потерпілих. 2175 осіб. В мене на офісі, в нас на офісі, зараз архів цілий стоїть, копія якого передана Генеральній прокуратурі. Більше ніж 2000 потерпілих. Це ми робили як люди по Харківщині. Ми лобіювали, як юристи в позитивному розумінні, інтереси загиблих альпіністів у Пакистані. Ми представляли інтереси людей, яким було виплачено по 300 тисяч компенсацій з боку Кабінету міністрів. І ми не отримали жодної копійки. А по цьому проєкту 6 місяців – це вкладення, це весь ресурс, на якому працює фірма. А по конкурсу «Репортер. Відкритий суд» по цьому конкурсу ми отримали благодійну допомогу від Western NAIS Enterprise Fund. Все офіційно. Це для закупівлі призів для молодих людей, для нагородження, для того, щоб ми їх привезли в Київ. Тобто це єдина така структура від Сполучених Штатів Америки, але це є виключно підтримка в рамках конкурсу «Репортер відкритого суду». Все інше ми, я кажу, 50% можна заробляти, я всіх закликаю до принципу. Але хочеш жити в цій країні, то 50% вставай і думай за Україну. І якщо потрібно поділитися чимось, сьогодні той час. Сьогодні, ви розумієте, колеги, якраз десь 50 на 50, може більше, коливається суспільство. Залишимося на тій точці, в якій ми були, і буде апатія, буде стан апатії. Або буде переломний момент, і ми вийдемо на той потенціал. Україна має бути в кращих країнах Європи, а не... Ми постійні співпраці із Британо-Українською торговою палатою, з міжнародною співпрацею – це Європейський Союз. Сьогодні з нами мав бути присутній Марк Сегал, керівник проєкту «Підтримка реформ у сфері юстиції в Україні». Ми епізодично USID, організація Девід Вон, наш постійний гість. Тобто з усіма організаціями, які займаються питаннями боротьби з корупцією, ми є у тісних стосунках. І в рамках цього проєкту все є відкрито. Все відкрито. Тобто ми ніколи не сховаємося, як було дуже правильне запитання, де воно буде, чи воно стане чимось таким приватним, хтось його буде узурпує чи ні. Ні, це як YouTube-канал по всіх процесах. І на нього можна буде відкрито посилатися. Абсолютно. А зараз це відбувається. Ви можете навіть в пресі помоніторити суддя Коломийського районного суду, Західна Україна, Коломийського районного суду. Накричав на людину, нагрубив. І ми навіть це вже не розповсюджуємо. Самі журналісти в свою пресу такі випадки вже подають. Їм це цікаво. Можна, видимо, подумати задання про общі бази? Да. Вот это и цель создания базы видеодосье целого. Видеодосье это работа судей, судебное заседание со всей Украины. Вот это мы и делаем сейчас. Это система коллективной безопасности, я бы так сказал. Не можно начать и только с судьи, или только с адвоката, или прокурора. Вот в рамках этой системы на перехрещении этих репутационных рисков и невідворотності покарання. У нас зараз вже готуються перші матеріали, що по тих суддях, де є відкрите хамство, де є відкрите нехтування правами, щоб ми дійшли до того. Шановний пане президент, шановна Вища кваліфкомісія, доведемо до суспільства про те, що є такий суддя. Тисячі людей про це дізнаються. Буде підготовлений матеріал, будуть підписи авторитетних людей. І два варіанти. Пане президент, суспільство, ми підтримуємо цю людину чи ні? От на ваги. І якщо не підтримує президент цю ініціативу, що це треба, що такі люди не мають бути в системі, він має втрачати рейтинг зразу ж. І він цього не буде робити. Він не буде жертвувати десятками там, відсотків рейтингу заради однієї людини, яка нахамила в судовому засіданні людині похилого віку. От. В них не буде шансу. Здесь не знаю,
Да, ми робимо категорії спеціально для зручності: цивільні, кримінальні, адміністративні, господарські. Навіть більше того, зараз переговори ведуться з Конституційним судом, щоб конституційні провадження. Уявіть собі, ну це цікаво, я думаю, просто цікаво. І такий метод розглядається нашими партнерами. От ви спитали за підтримку. Чому цікавий міжнародним інституціям цей метод? Тому що в жодній країні світу це не дозволено. І вони розглядають це як експеримент, позитивний експеримент в Україні. Якщо це спрацює в настільки корумпованій країні, як Україна, цей метод, його можна поширювати, масштабувати на інші країни, де є великий рівень корупції. Бо він охоплює все суспільство, він всіх гравців охоплює. Це не переслідування за однією людиною, за двома. Нас у цьому не можна звинуватити. Як ви самі сказали, в інституті реputації. Ну, да, но мы хотим это поменять, перевернуть с ног на голову. Добрый день. Вы будете филиалы открывать места, где это будет? Чи как будем, люди ваши будут это снимать? Потом вы на сайте будете скидывать, потом мы с заявками будем до вас вертаться, если потребно, чтобы суду. Дивіться, все. Пані Олено, дуже дякуємо за запитання. Все вже якби налагоджено. Як воно в Києві працює в нас по системно? Так ми хочемо, щоб воно масштабувалося і тут. Але ми відмовляємося від того, щоб тут насаджувати якихось там керівників по областях, бо це призводить до негативу. У нас це по різних регіонах траплялося, людина зразу починає там дуже... Закон дозволив це робити будь-кому. Як це можна узурпувати в такому разі, якщо закон дозволив проводити відеофіксацію будь-якій людині? Тому ми будемо співпрацювати. У нас на сьогоднішній день є підтримка потужна в Харківській області. Це є пан Анатолій Тарасенко, відомий адвокат у регіоні. В інших регіонах теж є відомі люди, які хочуть змінювати. Відомий пан Анатолій не за, я не буду якісь справи, я за те, що людина має досвід. Досвід спілкування в регіоні, визнання певне. Це ціниться, це ціниться. І він має бажання, бо люди, я нічого не хочу сказати, більше люди 20-річні прагнуть чи якихось змін. Я не хочу сказати, що вам багато років, але я пишаюся, що є люди, які все ж таки хочуть жити по-іншому і не погоджуються, не приймають філософію. По процедуру, бо прийшов пан Анатолій, я мав його якось представити для журналістів. По процедурі ніяких філій тут не буде. Будь-хто, хто має бажання це відзняти, два варіанти. У нас зараз готується багато вже молодих фахівців, які тут будуть проводити відеозйомки системно. Ви можете з одного боку або звернутися до цих людей через відповідну форму, яка вже існує. Через сайт. Через сайт. Виключно через сайт, щоб не було якихось ризиків, що хтось тут якось іменує себе, відкритий суд. Є команда, порядок прийняття рішень абсолютно зараз чіткий. Раз на тиждень ми збираємося, обговорюємо справи, які надійшли, які мають значення не індивідуальне, а для всіх. Якщо ваша справа дійсно має значення для регіону або для... Ми намагаємося або самі відвідати. Бо ж якщо у вас є сили, ми дуже просимо запрошувати в першу чергу журналістів. Це і цілі, як казав пан Анатолій, цілі кейси. Тобто можна висвітлення всієї справи. Робити це цікавим, щоб люди дізнавалися. Тобто два варіанти. Або ми, або ви. Від вас тільки, будь ласка, перешліть нам посилання на це відео, і ми зробимо його відомим для всієї України. Цим ми вже посилимо вашу позицію. Більше того, якщо там будуть порушення, ми візьмемося, щоб довести до кінця, бо це наш принцип. Це вже наша репутація. Бо якщо за наслідком наших дій нічого не буде змінюватися, то яка нам ціна? Моніторити ситуацію в судовому агентстві? Моніторимо і по Кернесу справу, ми частково її висвітлювали навіть. Моніторимо зараз і по Корбану справу, моніторимо і по російських грушниках справу. Звичайно, це перша категорія резонансних справ. І навіть на таких справах. Уявіть собі, що це теж стає силою зараз і пана Кернеса, пана Корбана, публічність. І більше того, згадаємо справу Тимошенко. Тому що на одному із круглих столів у нас був адвокат Тимошенко, і він сказав таку тезу, що ви знаєте, от була засуджена Юлія Володимирівна, був процес, і як же їй допомогли засоби масової інформації? Я йому просто відповів,
якщо би і медіа висвітлення, я відповів, якщо би не було публічності, то просто цей процес, який розтягнувся там на роки, він би пройшов у вас трошки, може, більше, ніж за один місяць, і Юлія Володимирівна була би там. Їй, в принципі, люди, громадськість не дозволила грубого порушення її прав. Але громадськість би ні про що не дізналася, якщо б в залах судових засідань не було одної малої камери або великої. Ну, еще один вопрос касается вот того, что поднималось сегодня в областном суде. Если вы помните, был там поднят вопрос, комментарий. Предполагается ли все-таки, там я так не услышал ответа, какие-то комментарии к процессу, записанные одновременно с видеофиксацией? Возможно ли это? И второй вопрос, ну, уже в привязке к этому, я уже месяца два общаюсь с судьями разных судов, предлагаю им такой формат общения с журналистами, как привлечь вышедших на пенсию судей в качестве комментатора. Ну, судья в процессе комментировать не может, адвокат в процессе комментировать может, но неэтично привлечь вот таких людей. Не рассматриваете ли вы возможность привлечения судей, вышедших в отставку, людей с огромным опытом, для того, чтобы комментировать ход видео? Не все, глядя на заснятый процесс, могут понять, что же там происходит. А вот комментарии к ним человека не предвзято. Это отличная идея, на самом деле. И сейчас, когда мы ездим по Украине, мы ищем людей, ну, юристов, ну, юристов и прокуроров, и судей, действительно, и адвокатов известных, мы ищем для того, чтобы они комментировали и давали оценки. Потому что профессиональный судья, на самом деле, ему достаточно один раз посмотреть и увидеть, по сути, просто увидеть, что это заказное дело. Это нам, возможно, даже юристам немножко сложно, потому что мы работаем с другой стороны. Но этому человеку все известно. Поэтому это отличная идея, в этом поддерживаем. И уже на сегодняшний день наши активисты даже после судебного заседания, они берут иногда, когда соглашаются стороны, комментарии у одной стороны, у другой. Вы можете даже на старом сайте увидеть по делу Беркута, к примеру, где адвокаты дают свои комментарии. Но это не есть истина, и поэтому действительно нужно создать пласт экспертного мнения, которое уже потом будет истиной. Это будет даже важнее, чем, к примеру, мнение какого-то члена высшей квалификомиссии. Это будет важнее, это будет восприниматься обществом. И у него не будет уже возможности ответить «нет, мы не можем притягнути людину до відповідальності». Я би тут хотів ще, щоб пан Михайло доповнив, тому що він ще керівник групи експертів проєкту. І в нас вже відомі люди. Тобто ця робота не починається, вона була з дня заснування, тобто воно зразу було закладено, коли перші вже ставилися кроки, робилися вже проєктом. Тобто у нас є вже, є навіть на старому сайті, побачити блок експертів, тобто перечень відомих експертів, відомих юристів, які вже в своєму житті якби мають немаленький багаж досвіду, серед яких є пан Тарасенко, у нас є також експертом. Тому, тобто, він вже є сформований, робота в цьому напрямку ведеться. Вона ведеться і вона ще вдосконалюється. І я підтримую Станіслава і підтримую вашу ідею, що крім юристів, де в нас є і юристи, і колишні і прокурори, і так далі, дуже доцільно, щоб там дійсно були ще й колишні судді, як ви сказали, чи на пенсії, чи там відставці і так далі. І за що дозволу кілька слів би хотів надати пану Анатолію, тому що ми разом і виступали на лекціях. І... Дякую за можливість виступити в цьому поважному закладі. Мене знають менше як про захисника, більше як адвоката. І я хотів би висловити зараз скоріше не адвокатську позицію, а позицію громадянина. Громадянина, який певний час займається тим, щоб покращити правовий клімат в цій державі. Своїми силами, за допомогою своїх партнерів. Але можу сказати про те, що за останні 20 років я перший раз стикаюся з тим, що така ініціатива є на землі,
вона не десь там літає в хмарах, вона на землі і вона сьогодні змінює ситуацію. Сьогодні на сьогодні. Це дійсно той проєкт, який може за лічені, добре, тижні змінити ситуацію в районі, не лише в таких містах, як Харків, але в районі змінити місце, коли суди будуть відкритими. Коли суди будуть відкритими не лише для тих 50 осіб, які знаходяться в цьому приміщенні, а для 5 континентів. Бо якщо це лежить в YouTube, то це може подивитися кожен. І оцінити по-своєму. І тоді і адвокат, і прокурор в прокурорській формі, а не в джинсах, і суддя в мантії, а не в футболці, буде що? Вести себе так, як потрібно, як це ми хочемо, як ми цього хочемо, як це прописано в законодавстві. І я щасливий, що я приєднаний до такої ініціативи, бо ці молоді люди, одне слово можна? Це син мого однокурсника. Випадково. Це випадково, так. Це не тому, що ми так зустрілися. Так от, ці молоді люди зараз роблять те, чого, на жаль, за 20 років ніхто не додумався зробити. Так, добре, що є можливість в Україні що? Користуватися цим законодавством. Унікальне законодавство. Але це робиться сьогодні, на сьогодні. Роблять все, що можна. Хто може, хай хтось зробить інше чи краще. І я вважаю, що всі ті, і сиві, і молоді, хто хоче в цій державі жити, хто хоче змінити її правовий клімат, хто хоче змінити в судову владу, а також ті гілки, які прихиляються до судової влади, користуйтесь цією можливістю і зробіть свій вклад. Журналісти, перше. Журналісти, так. Тому що є можливість зайти до суду, який знаходиться поруч з твоїм житлом, і зафільмувати один процес. Один процес. Для себе. Я повторюсь, для себе. В собі в телефоні хай буде, і в Ютубі я розмістив. Ми не знаємо, коли закінчиться ця спроба змінити судову систему. І завтра, можливо, що? Такої можливості не буде, і ми будемо малювати. Хто буде малювати? Я щось не бачив тут жодного художника, який би це робив. А зафільмувати можна. На телефон, правда? На камеру. І що? І це викласти. І це змінить систему, це змінить того суддю, який зараз знаходиться в цьому приміщенні, в тій мантії. Змінить. Це змінить адвоката, це змінить прокурора. У мене питання. Ми з вами часто сталкуємося, в тому числі, і по судебним ділам. І наші журналісти знімають судебне засідання. Як ви вважаєте, харківські особливості? Судді вже реагують, прокурори вже реагують на камеру? Ви знаєте... В Харкові було, мені казалось, в Києві вже є ось ця привичка, є камера, тобто вже є реакція. В Харкові... У нас десятки зйомок в судебних засіданнях. Конечно, есть что? Определенное непонимание. Есть определенное непонимание. Ой, вы знаете, я не хочу. Когда судья спрашивает, как я должен вам разъяснять положение законодательства о судах? Не-не-не-не, пожалуйста, да, все снимайте. В большинстве своем десятки уже есть отсняты. Есть ли негативные примеры? Не хочу о них говорить. Почему? Потому что я думаю, что судьям должно быть что? Неловко от того, что они выставляют из зала судебного заседания человека, который имеет на это право. Он может понести за это ответственность? Судья? Я думаю, что должен понести за это ответственность, потому что как раз об этом мы и говорим. Абсолютно, я больше еще додам. Я ще більше додам, що 14 грудня у Палаці правосуддя Верховного суду України ми будемо демонструвати на всю Україну ці відео. Чому ми заохочуємо ще до 7 грудня можна от відзняти, і в цьому порядку ми це покажемо на всю країну. Це раз, це перший пласт. Друге, якщо суддя порушує ці норми, звичайно, це частина його історії,
Це наш висновок буде, я обіцяю, я гарантую, і пан Анатолій гарантує. Будуть підписи по цій людині і доведемо справу. Доведемо, коли всі побачать, що ця людина вчинила неправильно. Виставив із зала, так це грубіше порушення статті 11, це закон, невиконання закону. Я вважаю, що така людина при першому разі, вона має отримати дуже жорстку санкцію, дуже. Навіть, можливо, вище, ніж порушення якоїсь норми права. Тому що це принциповий підхід, це доступ до правосуддя, це міжнародні конвенції України. Конституційна норма. Ну дивіться, що звільняються, самого, що вийшов закон, недостатньо, пані Олена, достатньо його імплементації. От що ми робимо. Від того, що закон вийшов, не звільняються. Продовжується в Україні такий самий, я не хочу казати слово, але безпреділ. Я не звинувачую в тому одну сторону суддів. Це є проблема суддів, прокурорів, і це є проблема і адвокатів, бо більшість адвокатів, більшість адвокатів, їм простіше занести гроші. Більшість. І це рідкість, що з нами за столом сидить, сидять люди і тут, і в інших містах, які кажуть ні. Це рідкість. Не те, що непрофесійність. Да, вони в житті визначилися, що їм так добре. От. І ми в Україні рішаємо проблему зараз не тільки вузької якоїсь галузі, от суд. І навіть не те, що це є стержнева галузь, бо без неї не може країна існувати. Ми вирішуємо проблему взагалі, як ми далі будемо рухатися. І ще раз повторюю, що ми не політики, ми юристи, просто юристи. Але я пишаюся тим, що ми 7 днів на тиждень робимо більше, ніж політики. Я зараз з гордістю можу сказати за кожного, хто є частиною з нами. Доброго дня, мене звати Дмитро Роман, я представник громадської організації «Громадський контроль дій». Більш детальніше скажу, що тією діяльністю, якою ви вже займаєтесь, ми займалися ще 2013 року, також формував процес ще до вступу в закону про судовий посаду суддів, коли це було заборонено, коли ми там прибігали к журналістським головкам, писали ходатайства на умови суду. Різними правдами і неправдами. Відрубували також. В рамках співробітництва з адвокатурою, тобто нам вказали, де які захисні справи є, щоб ми їх висвітлювали. Подотожуючи сказане вами, ви це все будете висвітлювати, але чи буде якесь у вас юридичне і судове, процесуальне щодо тих порушень, які ви будете бачити? Бо, спираючись на свій особистий опит, тобто ми збирали матеріали, потім направляли їх або в Вищу кваліфікаційну комісію суддів, або в Раду юстиції, і якось пыталися вибивати інтереси порушених прав суддів чи інших сторін процесу. Моє питання яке? Чи будете ви проводити якийсь юридичний супровід і чи є у вас якісь домовленості стосовно цього, чи з Вищою кваліфікаційною комісією суддів, чи з юстицією, з Радою юстиції? От дуже приємно нам, що ви настільки активні люди і ви не чекали навіть до вступу в дії нової норми. Ви вже це робили, вже намагалися. Тут одна річ. Ми не збираємося ставати там якісь домовленості саме з Вищою кваліфікаційною комісією суддів. Це було б неправильно, це би був якийсь заангажованість. Ми маємо таку створити систему, щоб у них не було вибору. Не було вибору не покарати людину. Знаєте, вилетіло з голови трохи, але якщо по юридичному супроводу, ми тут торкалися. Звісно, для цього ж експерти, юристи, які мають ділову репутацію, цим питанням мають займатися. Ще раз повторюся, немає ніякого сенсу в цій всій роботі, якщо не буде результату. Юридичний супровід просто буде підкріплений механізмом. Спочатку про це мають дізнатися люди, сформувати силу. Сформувати силу на всеукраїнському рівні, що є єдина позиція, є висновок, що ця людина не може працювати далі, наприклад, суддею. Ця людина не може бути прокурором. Це адвокат, якого дійсно треба об'єктивно позбавити ліцензії, щоб не було скандалу на весь світ.
так? Ви спочатку висвітлюєте? Спочатку має бути пласт, набирається сили цей матеріал, підготовлений фахово. Надалі, вже є думка громадськості, але вона підкріплюється роботою експертів, які не заангажовані, які є не сторонами процесу. Після цього матеріал формується додатково з відео і вже відстежується моніторинг самого процесу притягнення до відповідальності. Недостатньо, як зараз просто, ви знаєте, пані Тетяна Козаченко, при всій повазі і так далі, це ілюстрація. Ілюстрація не варіант. Ілюстрація не варіант. І не варіант, якщо приходять політики під Конституційний суд, кладуть там палатки, кричать щось. Це, на наш погляд, не сила. Не в цьому сила. Сила у концепції якійсь, яка би дала результат. От наша концепція – це громадськість, експерти, моніторинг і оці умовні ваги. Або ви погодитеся з думкою громадськості, що це людина дійсно, а ми маємо створити для цього пласт, готова думка, що ця людина не заслуговує тут бути. Або ви, якщо її покриваєте, то ви йдете на нуль. Ви всі йдете на нуль. Вся влада йде, яка покриває. От ці ваги. Як в судовому процесі ваги для судді, який приймає рішення, або прокурора, так ваги для цих гравців великих, так званих, політиків. Сьогодні є рейтинг 20%. Завтра ти захистив одного корумпованого, наприклад, суддю, в тебе нуль. Ти навіть не можеш собі дозволити піти на вибори. Але знаєте, в чому от ми відмінні трошечки будемо в нашій філософії? От ви це робили. Наше завдання якраз от таких людей, як ви, сітку, мережу зробити, об'єднати, дати їм спільну силу. Бо коли є індивідуальні випадки якісь, і ти борешся з усієї сили, повірте, і не в своїй практиці, з усієї сили за індивідуальний випадок, нереально пробити цю стіну. Ти один, і система працює як годинник. А от коли ми разом зробимо систему, ну, сітку таких людей, це не субординація якась, це сітка людей, які думають тут, що вони не будуть жити по цих правилах. І ця сітка взаємопідтримки такої. Ми пропонуємо, щоб ми були з вами партнерами теж. Чекаємо від вас відеоматеріал, якщо ви вже багато не знімали. Я якраз щодо відеоматеріалу. Да. Також зареєструвався у вас на сайті. На Репортері, так? Да? Хотів запросити відео, але у нас теж є YouTube-канал, де ми все це викладуємо. Ми як подивилися, що там більше 300 відео щодо порушень суддями. Їх діяльності. Ну, подумали, що краще, мабуть, будемо окремо функціонувати паралельно. Ну, нема питання. У нас, розумієте, у нас трохи, ви ж, може, не дочитали. Якщо ви сьогодні завантажите вже 60 відео, то ми в рамках конкурсу дамо вам планшет. Може, ви зміните? А якщо 300, то ви маєте можливість отримати ноутбук? А, можна не отримати планшет. Так, це жарт. Я просто до того, що якщо насправді ми не маємо одну мету, 300 порушень, чи що, ну, одного судді. Ми маємо на мету і освітній процес. Чому працюємо з молодими? Ми хочемо вирощувати цілий пласт професіоналів. І це ми не зациклюємося виключно на порушеннях. Ми шукаємо і ідеальні процеси. Ну, умовно, ідеальні. Гарну роботу судді, прокурора, адвоката. Тут у нас інша концепція. Ну, просто гарну роботу, мені дуже цікаво зробитися. Кому? Кому? Повірте, юристу. Той, хто йде на скандал, той, хто йде, звичайно, цікаво подивитися, не будемо скандал назвати коротенькі прізвище. Коротенькі відео якісь, да. Прізвище і прокурорів, і адвокатів, які готові лаятися і нецензурно. Я знаю, що вони туди підуть. А ті, хто хочуть по-іншому бачити процес, вони будуть дивитися і годину, і дві, і як професійний суддя. Насолоджуватись, як професійний суддя себе веде, як себе веде адвокат, як себе веде прокурор. І повірте, що у нас в країні такі люди є. Тільки, на жаль... Ну, принаймні, я. Так? Я з великим задоволенням переглядаю і вчуся. Це дуже цікаво, але просто я знаю, по Харківській області всіх суддів, всіх прокурорів, я знаю, хто порушує. Добре, ми тоді біжимо. Перепрошуємо. Що ми тут на всі? Закон почав діяти 28 березня 2015 року. Нужно вдосконалити? Нічого не потрібно. 6 місяців вже працює проєкт. В
Києві все працює, всі вже зустрічають радісно відкритий суд, є угода з Верховним судом. Сьогодні ми починаємо цю роботу в Харкові. Так, в Харкові ще не в курсі, я просто поскольку ми самі журналістами, ми знаємо, що нас дуже часто спрашивають користь. Так, тобто все помінялося. Да. Скорочко, розберемося якось. Да. Ми дуже раді, що ви тут є. Дякуємо вам. Просимо донести до людей, щоб вони знали про це. Дякую. Спасибо.